Для мене конкурс «Честь професії» є тим, який не соромно отримати, і це дійсно честь. В тебе щось виходить, значить треба продовжувати це розвивати. Якщо не виходить, старий, міняй роботу. Коли такі нагороди отримує журналіст, що це привід ще раз згадати про героя його твору. От, наприклад, в мене є конкретний герой, не лише ситуація, це екіпаж корабля, це цілий корабель, але там є дуже виразне обличчя цього екіпажу, це його командир. І я ще як подзвоню, я думаю, він буде просто втішений. А більше, це не просто так, як амбіції, щоб більше коло людей дізналось його історію. Це справді громадянська позиція, він міг зробити так і бути в шоколаді. А міг зробити так, як він зробив. І дуже важливо, що про цей вчинок так само дізнається більше людей завдяки конкурсу. І це його перемога.